Je tu ďalšia série Ukrajinský s jedlým. Čaká ma tu rozhovor o jedle. Piatá lekcia z piatich. Bez ryby i bez mesa. Bez ryby a bez mesa. Вона тут без Віктора. Вона є тут без Віктора. Без молока і без масла. Без млека, а без масла. Тут немає роботи. Тут немає роботи. Тут не є праця. У мене немає вина. Не мам вину, не сам винну, не сам винні. У мене немає вина. Не же винні. Не мам вино. У мене немає кави. У мене немає кави. Не мам каву. Цукор. Ні, без цукру. Цукор не без цукра. Без цукру. Цукор ні без цукру. Немає води. Немає води. Не мам воду. У вас немає сина. Не мате сина. У вас немає сина. Не мате сестру. У вас немає сестри. Не є ту сланина. Немає сала. Без цитрону. Без лимону.